Пані Галина протягом усього карантину майже не виходила з дому. Ділиться спогадами про незручності. Так сталося, що в період обмежень їй була потрібна медична допомога, але спеціальної перепустки їй не дали. Мені потрібно було в лікарню. У мене операція, і я не могла навіть проїхатися. Оце сота маршрутка, вона і досі не ходить. І я не можу на Западний проїхатись, тому що дуже незручно, дуже незручно. З 24 травня в Дніпрі впровадили адаптивне пом'якшення карантину. Міські автобуси та електротранспорт стали доступними для всіх пасажирів. Спецквитки тепер не потрібні. З 24 травня транспорт в місті Дніпро вже можна пересуватися без спеціального квитка, тобто він відкритий для всіх категорій громадян. З сьогоднішнього дня, з 25 травня, у нас додатково відкрили ще 8 маршрутів громадського транспорту. Зверніть увагу, засоби безпеки у транспорті, маски та рукавички потрібні і зараз. Без них пасажирів не впускатимуть. Водіям заборонено перевозити пасажирів більше, ніж є місць для сидіння. Дніпрянка Олена радіє, тепер може виїхати і купити новий одяг дитині. Треба було поїхати, купити щось обувку яку-небудь. Ось тільки вибрались перший раз за все время. А до цього не пустили в трамвай. Сказали, відмінили, не відмінили зразу. Ну от зараз їдемо, буде обувка, буде чим дитині ходити. У міській раді додають, що відновлювати маршрути будуть поступово. Наразі вже працює понад 65% рухомого складу. Якщо ми кажемо про пасажиропотоки, то станом на останній тиждень це було складало близько 25-30% від докарантинного періоду пасажиропотік. Але транспорту зараз 65%. Але ми розуміємо, що є обмеження за кількістю перевезень, і поступово ми додаємо рухомий склад на маршрути міста. Вранці 25 травня запрацювали київський та харківський метрополітен. Дніпровську підземку пустили о 15-ї понеділка. Чекали на рішення обласної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. 15 часов по станції вокзальній зайшло 10 чоловік. По станції Покровської зайшло 14 чоловік. Це те, що я можу сказати. Остальне – це будуть справки утром тільки, коли ми підсчитаємо проданные жетони і проход льготного контингента. Більшою частю на нинішній момент поки перші пасажири були пенсіонери. Стас Коновалов, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.